Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Тема нашого заняття «Дружіть з природою». Вирушаємо до лісу з нашою гостею. Доброго ранку, малята! Рада нашій зустрічі! Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Він повітря очищає, ароматом напуває. Малят, нас зустрічає мудра сова, яка дуже любить свій ліс та його мешканців. Мудра сова хоче пограти з вами в гру, коли це буває. Слухайте уважно. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Вірно, взимку. Наступна загадка. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. Малят, а про яку пору року розповідається в цій загадці? Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. І ще, дітки, одна загадка від мудрої сови. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. Правильно. Ліс неповторний у кожну пору року. Давайте, малята, пригадаємо з вами, яких тваринок ви вже знаєте. Зайчик, лисичка, білочка, їжачок, ведмедик. Як ми називаємо цих тварин? Дикими. Знаєте, малят, що в казковому лісі можуть відбуватися справжні дива. І навіть зайчики можуть гратися м'ячиками. Скільки зайчиків-пустунчиків грались на галявинці? 2. До них прибіг ще один зайчик-пострибайчик. Скільки стало зайчиків на галявині? Вірно, 3 зайчика. Давайте і цьому зайчику подаруємо м'ячика. У маленького зайчика який м'ячик? Маленький, червоний. А у більшого зайчика який м'ячик? Правильно, більший, жовтий. А у великого зайчика? Вірно, великий голубий м'яч. В казковому лісі тваринки люблять грати в схованки. Яка тваринка заховалася під великим кружечком? Правильно, зайчик-пострибайчик. А хто заховався під червоним квадратом? Вірно, клишоногий ведмідь. А хто ж це сховався за синім кружечком? Правильно, білочка. Малят, а ви знаєте, що в лісі не можна розпалювати багаття, випалювати суху траву, тому що може статися пожежа. Не можна залишати сміття. Об консервну банку може поранитись якась тваринка. Не можна руйнувати пташині гніздечка, брати руками яєчка, інакше птахи можуть їх назавжди залишити, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не можна руйнувати мурашники. Не можна в лісі ловити маленьких звірят і птахів і забирати додому. У природі про них турбуються їхні мами, дорослі тварини. В лісі не можна галасувати, тому що шуму можна налякати лісових мешканців. В лісі не можна рвати квіти, тому що вони швидко в'януть, а в природі вони будуть милувати наше око кожного дня. Мудра сова сподівається, що ви ніколи не будете ображати рідну матінку природу. Учись природу берегти і будь завжди їй другом. Шануй, люби і зберігай все, що дає нам рідний край. Сподіваюсь, вам наша подорож до лісу сподобалась. До зустрічі!